Сьогодні був у голови Чернівецької ОДА пана Фіщука, зустрічався з першим заступником Володимиром Кулішом, який відповідає за цю роботу. Подивилися попередні напрацювання. Ну, цікавий документ вийшов, буде дискусійний, але це повинно добровільно бути об'єднано, тому дискусія буде. Вона буде гаряча, але думаю, що це потрібно зробити. Особисто розумію, що після прийняття рішення щодо виплати пенсій працюючим пенсіонерам і особам місцевого самоврядування, ви знаєте, з 1 квітня вже вирішували, або вони отримують зарплатню, або вони йдуть на пенсію. То зареєстрував законопроект 2639, яким, я впевнений, унеможливлюється блокування роботи органів місцевого самоврядування. Ним передбачається, що посадові особи місцевого самоврядування обрані будуть отримувати і пенсію, і зарплату до виконання їм повних обов'язків своїх, тобто до наступних виборів. Після виборів ця норма діяти не буде.